Як будуть далі користуватись громадським транспортом пільговики? Будуть видавати їм гроші на проїзд, чи, як і раніше, будуть пільгові рейси? Систему переведення пільгових проїздів у конкретні грошові виплати називають монетизацією. Нещодавно Кабінет міністрів ухвалив постанову, за якою в Україні починається монетизація пільг на проїзд у автобусах. Рішення про те, чи будуть пільгові рейси, чи будуть видавати гроші, ухвалюватиме місцева влада. Такі роз'яснення віце-прем'єр-міністра України Павла Розенка щодо постанови Кабінету міністрів опублікував урядовий портал. Віце-прем'єр спростував інформацію про те, що уряд нібито обмежив кількість пільгових перевезень 30 поїздками на місяць. Він наголосив, що 30 поїздок – це мінімальна соціальна норма, нижче за яку місцевий орган влади не може приймати рішень щодо розрахунку монетизованої пільги. Тобто 30 пільгових поїздок – це найменша їх кількість, яка може бути. Але міська влада може встановити необмежену кількість таких поїздок, що будуть повністю компенсуватись із бюджету. Важливою перевагою монетизації пільг є те, що громадяни мають право самі обирати, яким транспортом скористатися. Також люди самі зможуть вирішувати – використовувати ці кошти на проїзд або купити хліб. Таким чином, монетизація пільг зрівняє права тих, хто їздить громадським транспортом, і тих, хто ним взагалі не користується, але таку пільгу має. На сьогоднішній день постанова Кабінету міністрів про монетизацію ще не вступила в законну силу, тому як і коли вона почне діяти в Олександрії, поки що невідомо.